А от для них ніяких пільг не передбачено. Мова про незаконні МАФи. В Хортицькому районі Запоріжжя демонтували одразу два таких кіоски, що захаращували вулицю роками. Про те, які документи потрібні підприємцям для законної торгівлі і скільки таких мафів вже встигли прибрати із запорізьких вулиць, розповість наш експерт з благоустрою Маргарита Безбородова. Ось на цей МАФ мешканці вулиці Рубана скаржилися давно. Кіоск стояв пустим роками, псував своїм виглядом благоустрій, тож покинуте майно вирішили демонтувати. І не лише його. Здійснюють демонтаж двох об'єктів торгівлі, які розташовувались незаконно на території району. Безпосередньо зараз ми працюємо за адресою вулиця Рубана, 7А. І сьогодні також буде демонтовано ще один об'єкт торгівлі по вулиці Василя Сергієнка, 39. Жоден з цих торгових об'єктів не мав відповідних дозвільних документів для розміщення. Власників обох кіосків встановити не вдалося, тому демонтаж примусовий. Часто буває так, що пізніше підприємці намагаються судитися з інспекцією з благоустрою Запорізької міськради. Мовляв, їх дії незаконні. Але, як зазначив начальник інспекції, жодний з таких позовів судом задоволений не був. А тим часом кількість незаконних малих архітектурних форм, які вже встигли прибрати з вулиць обласного центру, сягає сотень об'єктів. Інспекцію з благоустрою по всьому місту вже виконано більше як 200 демонтажів об'єктів різного роду. Це і металеві конструкції торгового призначення, це і малі архітектурні форми, тимчасові споруди, це і засоби пересувної торгової мережі, автолавки, автопричепи, а також залізні гаражі, паркани, інші малі архітектурні форми, які розташовуються на територіях комунальної власності, тобто на земельних ділянках, які не відведені ані в оренду, ані в користування, ані у власність, і не мають відповідні документи для їх розміщення. Демонтажі продовжаться і наступного року. Попереду ще багато роботи. Виконавчий комітет міської ради проводить профільні засідання щомісяця. І кожного разу інспекція з благоустрою готує від 20 до 30 рішень з примусового демонтажу незаконних тимчасових споруд. Начальник інспекції з благоустрою Запорізької міськради ще раз звернувся до підприємців. Щоб не допустити примусового демонтажу вашого майна, попіклуйтеся про оформлення документів. Це паспорт прив'язки від департаменту архітектури та дозвіл на торгівлю від районної адміністрації.